В ефірі програма «Цілком спортивна» і наш сьогоднішній випуск ми почнемо з міжнародного веслування. На черговому етапі Кубку світу, який проходив в португальському місті Монтемор у Вельо з 3 по 5 червня, дуже вдало виступили два спортсмени фізкультурно-спортивного клубу «Хімік» Одеського припортового заводу. Дебютант дорослих змагань такого рівня, каноїст Борислав Бизу, взяв участь в 4 видах спортивної програми – одиночка на 200 та 1000 метрів та двійка на ті ж самі дистанції. А байдарочник Олег Кухарик виступив в 2 видах, в яких вже підіймався на п'єдестал стал пошани на попередніх етапах Кубку світу, а саме двійка 1000 метрів та одиночка 500 метрів. Слід зазначити, що минулого року на юніорському чемпіонаті в Монтемор у Вельо ці хлопці завоювали 3 нагороди на 2. Тому гостинну португальську воду можна вважати фартовою для наших веслувальників. І наші спортсмени не розчарували своїх шанувальників. 4 червня Борислав Бизу разом з ковальчанином Богданом Чабаном на каное двійці виступив в фінальному заїзді на спринтерській дистанції в 200 метрів. За порукою успіху українського екіпажу став потужений старт, що дало свій позитивний результат. Вже на половині дистанції Борислав з Богданом вигравали у суперників півкорпусу, а на фініші їхня перевага над опонентами виросла вдвічі і досягла практично 1 секунди. З результатом 39 секунд та 832 тисячних Борислав Бизу з товаришем здобули заслужене золото Кубку світу. Це перша яскрава перемога 18-річного Борислава на міжнародних змаганнях серед дорослих. Заключний день змагань поповнив скарбничку ФСК «Хімік» ще однією нагородою. В сольному заїзді байдарочників на 500-метрівці молодий, але вже добре відомий суперникам по попереднім етапам Кубку світу Олег Кухарик знов дав бій маститим опонентам. І це попри дуже щільний графік дорослих перегонів. Вже зі старту Олег увійшов до групи лідерів. На половині дистанції южненський веслувальник йшов 5-м, поступаючи з титулованому лідеру канадцю Адаму Ван Кувердену лише 1,1 секунди. А від австралійця Лахлана Тейма, який йшов 3-м, нашого спортсмена відділяло лише 72 секунди. Заключний відрізок дистанції. Олег потужено накатує і практично наздоганяє досвідченого канадця, але той усе ж таки фінішує 2-м. Проте свою заслужену бронзу Кухарик не віддав нікому. Одна хвилина на 42 секунди та 4 тисячних. Такий його результат на етапі Кубку світу в португальському Монтемор у Вельо. І 4-та нагорода за 4 етапи престижних змагань. Вітаємо Олега Кухарика та Борислава Бизу з вдалим виступом і бажаємо їм легкої води та яскравих перемог. Наступний репортаж нашого випуску присвячений спорту мільйонів – футболу. На відміну від попереднього сезону, в цьому році останньою дисципліною 24-ї спартакіади Одеського припортового заводу став міні-футбол. 2 та 3 червня на стадіоні авторської школи Миколи Гузика відбулись матчі за 3-4 місце та фінали першої та вищої ліги. За регламентом змагань кожна команда складала з 6 польових гравців та воротаря. Кількість замін була необмеженою. Футболісти грали 2 тайми по 20 хвилин. Спочатку проводився груповий етап змагань, за підсумками якого переможці груп грали за системою плей-офф у півфінальних матчах, а потім розігрували долю футбольних нагород спартакіади. Так, у двобої за бронзу першої ліги 2 червня, попри примхи капризної дами погоди, зійшлись команди цеху виробництва «Карбаміду-2» та «Електроцеху». У півфіналі друга команда карбамідчиків поступила з з'єднаного колективу залізнично-доріжного та котельного цехів у серії після матчевих пенальті. А електроцех зазнав нищівної поразки від ремонтного цеху з рахунком 7-0. Тому доля третього місця у футбольній першості першої ліги для обох команд була стимулом реабілітуватись перед своїми вболівальниками. Попри рівної гри на початку зустрічі, на 15-й хвилині матчу «Карбамід» зумів залишити свій автограф у воротах суперників. На перерву команда «ЦВРК-2» пішла у якості лідера за рахунку 1-0. Другий тайм під проливним дощем проходив вже за повною домінацією фаворита пари. На 10-й хвилині «Карбамід» зміцнив свою перевагу над електриками 2-0. І тут хлопці з електроцеху нарешті прокинулись. Грамотне виконання стандарту, і в матч повернулась інтрига 2-1. Але не вийшло. Матч з рахунком 2-1 завершився на користь цеху виробництва «Карбаміду-2» і приніс йому 3-тє місце футбольної першості. Ребята дуже старались, правда, виважились. В прошлой игре полуфинале против ЖДЦ проиграли обидно по серии пенальти. Сегодня чуть подуставший. Прошлая игра была очень тяжелая, без замен практически. Ну, благодаря воле победе. Кого в составе команды можете сегодня отметить? В составе команды? Да все ребята постарались хорошо. Богдан сегодня хорошо выделился, забил красивый гол. Все старались, все молодцы.
Наступного дня в боротьбі за третє місце вищої ліги зійшлися з'єднана команда цеху виробництва аміаку та воєнізованого газорятувального загону і збірна цеху комплектації устаткування та матеріалів та цеху перевантаження карбаміду. У півфіналі збірна виробників аміаку та газорятувальників поступилась першій команді цеху виробництва карбаміду з рахунком 2-1. Ацкум ЦПК розтрощили хлопці з ЦПА 7-2. Ймовірно, що поразка у півфіналі укріпила бойовий дух збірної аміаку та газорятувальників, адже з п'ятої хвилини гри ЦВРА ВГРЗ повів у рахунку. Але в кінцівці першого відрізку гри Цкум ЦПК відновив ігрову рівновагу 1-1. Другий тайм повністю проходив під диктовку збірної аміаку та газорятувальників. Спочатку на 10-й хвилині рахунок стає 2-1, а на 15-й хвилині гравець Цкум ЦПК отримує другу жовту картку і залишає своїх одноклубників у меншості. Деморалізована збірна комплектувальників обладнання та карбамідчиків попливла. Чим скористались футболісти ЦВРА ВГРЗ? Чисельна та ігрова перевага вилилась в закономірний гол на 20-й хвилині. 3-1. Впевнена перемога з'єднаної команди аміаку та газорятувальників. І бронза футбольного турніру у кишені. В першому таймі, при тому, що ми забили гол, сіли як-то назад, перестали рухатися командно, тим самим дали можливість супернику відігратися, тому во втором тайме кардинально изменили игру, усилив натиск, еще не давая им разыгрывать в их защите, что, в принципе, привело к их ошибкам, и чем мы воспользовались и забили гол. Второй и, соответственно, третий уже был результатом второго гола. Ну и, в общем-то, кого сегодня в составе своей команды можете выделить? Никого не буду выделять, хотелось бы на сегодняшней игре. А в течение сезона, конечно, бы всего хотелось выделить нашего вратаря, который нам в этом году очень сильно помог, в принципе, оказаться в призах. Было бы кто-то другой на его месте, этого могло бы не быть. Больше как бы выделить некого. Ну и, собственно, вот ваше впечатление от того, что команда ЦПРА ВГСО стала бронзовым призером высшей лиги по, бронзовой высшей лиги по футболу и серебряным в общем зачете. То есть вот какие общие эмоции и впечатления сейчас у команды? Да никаких, честно говоря, больше настраиваемся на следующий год уже, чтобы навязаться по более основательную борьбу за первое место. У фіналі першої ліги зійшлись команди ремонтного цеху і збірної залізнично-доріжного та котельного цехів. За напруженням пристрастей зустріч видалась запеклою та драматичною. На початку першого тайму залізничники насіли на ворота суперників, але на 10-й хвилині ремонтники забивають першу плюху в ворота опонентів. Атака ЗДЦ КЦ, порушення правил з боку суперника, стандарт і ось до чого приводить нереалізація власних моментів. Не забиваєш ти, забивають тобі. 2-0. Під кінцівку першого тайму футболісти ремонтного цеху провели ще дві успішні атаки. Хіт-триком відзначився нападник РЦ Сергій Лобанець. 4-0 і шанси на перемогу у ЗДЦ КЦ стають примарними. У другому таймі збірна залізничників та котельників дещо реабілітувалась перед своїми вболівальниками. П'ята хвилина і рахунок 4-1. Але вже на 7-й хвилині другого тайму рахунок доходить до розгромного – 5-1. Після чого ремонтники дещо розслабились і наприкінці матчу отримали гостинець від суперників. Але на загальну картину матчу цей гол вплинути вже ніяк не міг. Свисток арбітра фіксує рахунок 5-2 на користь команди ремонтного цеху. І хлопці святкують заслужену перемогу у футбольному турнірі першої ліги «Спартакіади ОПЗ». Ваші впечатлення від самої гри, від побіди? Саме положительне – команда суперника – це команда, з якою ми кожен рік соревнуюсь именно в футбол, это принципиальный соперник. То есть спасибо всем, что пришли, посмотрели, и командам за хорошую игру. Вопрос, вот в чем залог вашего успеха сегодня был? Потому что счет довольно внушительный, 5-2, и, ну, собственно, как бы... Я думаю, что просто зависит от настроя команды, и все. Просто настрой. Ну, в общем-то, кого-то выделить можете в составе команды? Вот герой матча, может, кто-то сегодня? Лобанец Андрей. Сегодня и Сергей, Андрей в защите отыграл хорошо, Сергей забил 2 или 3 мяча, то есть чем и принес такую победу, сделал такой вклад. Прикрасою турніру став фінал вищої ліги, який зібрав на трибунах стадіону чимало вболівальників. Давні суперники – команди цеху перевантаження «Аміаку» та цеху виробництва «Карбаміду-1» – змагались за нагороди найвищого гатунку. Вже на початку першого тайму «Аміак» пропустив швидкий м'яч, але тут же оговтався та тричі вразив ворота суперників. «Карбамід» не здавався і повернув інтригу у гру – 3-2. Але на 19-й хвилині ЦПА знов збільшив свою гольову перевагу – 4-2.
Вже на початку другого тайму грубою помилкою голкіпера Карбаміду скористались гравці ЦПА 5-2. А на 6-й хвилині Микола Струбицький та компанія ще один раз вражають ворота суперника і доводять рахунок до розгромного 6-2. Єдине, на що вистачило гравців Карбаміду в цьому матчі, це забити третій м'яч на 17-й хвилині. Фінальний свисток арбітра сигналізував, що поєдинок завершився з рахунком 6-3 на користь цеху перевантаження Аміаку, який за підсумком турніру став переможцем футбольної першості 24-ї спартакіади Одеського припортового заводу. Це п'ятий у нас фінал. П'ятий фінал, да. І ми чотирьох, ні, в п'яті, да, ми проіграли. У нас із-за того, ну, новий состав, із-за того, що как бы, у нас люди не приходять нові, ми просто іщемо із тих, хто є, і тому как бы, обновляються. У нас грають люди, баскетболісти, легкоатлети, тобто от узконаправлених немає людей, які займаються іменно футболом, а от у них команда, у них збалансована в плані того, що у них почти все занимаются футболом, где-то на каком-то уровне играют постоянно, вот и все. Есть у нас командный дух, мы как бы вместе уже этим составом не первый год, то есть и этот дух уже скован годами, так сказать. И у нас были это не первые моменты, когда мы проигрываем и догоняем соперника, берем верх. За счет командного духа ребята собрались и сыграли так, как надо. Насколько сегодня Карбамид вот так показывал свои зубы, оказывал сопротивление? Ну да, команда хорошая, ну где-то не знаю, просто может и команда Карбамид очень хорошая и по людям, и в целом, и как команда. И где-то очень хорошо сыграли наши индивидуальные игроки. Их ну, перечислять это можно, это всю команду. То есть голов много, каждый забивал, то есть каждый внес свою лепту, поэтому где-то за счет индивидуальных качеств, можно так сказать. Общий счет, насколько я помню, 3-6, да? Да, 3-6 общий счет, да. Ну, понятно, что командный дух, вот единственное, что я сегодня смотрел с трибун, очень сильно, ну, очень хорошо ценил действия вашего вратаря. Может быть, пару слов о нем сегодня скажете? А то обычно всегда нападающие, полузащита, ну, в центре внимания, а вот вратарей иногда бывает забывают. Ну да, вратарь – это у нас щит команды. Сегодня я хочу как бы особо поздравить нашего вратаря. У него родилась дочка в их семье. Я его поздравляю, желаю здоровья ребенку, всей семье, счастья, успехов. Хороший вратарь – это пол команды. То есть и вратарь, когда хорошо играет, команда себя чувствует намного защищеннее. И очень много где выручал, и не только в этой игре, во всем чемпионате нам было очень легко с ним играть. Поэтому... Как вратаря зовут? Евгений. А фамилия? Семенов. И еще такой вопрос, ну, беря конкретно уже финал и все остальное, у вас, в принципе, довольно возрастной состав. Планируется ли обновление состава команды «Аміака»? Ну, да, мы привлекаем, у нас есть молодые ребята. Таким чином, після всіх спортивних дисциплін, призові місця в загальній командній першості 24-ї спартакіади Одеського припортового заводу сезону 2015-2016 років розподілились наступним чином. В першій лізі бронзу виборов колектив електроцеху. Срібними призерами заводських змагань стала команда внутрішньозаводського загону охорони. А золоті нагороди та путівку до вищої ліги завоювали спортсмени ремонтного цеху. В вищій лізі третю сходинку п'єдесталу пошани зайняла команда цеху виробництва «Карбаміду-1». Срібними призерами змагань стала збірна цеху виробництва «Аміаку» та воєнізованого газорятувального загону. А переможцем 24-ї спартакіади Одеського припортового заводу сезону 2015-2016 років знов стала найспортивніша команда містоутворюючого підприємства «Цех перевантаження «Аміаку». Как всегда, мы начинаем не сильно хорошо. У нас есть некоторые виды, которые нам хотелось бы еще подтянуть. И мы будем над этим работать. И, ну, в целом, дальше мы начали брать свои очки. Баскетбол, теннис, легкая атлетика, где мы набираем, так сказать, свои высшие места и где набираем очки. То есть, в целом, стабильно сработали, как и в прошлых годах. І це була остання інформація в цьому випуску програми «Цілком спортивно». До нових зустрічей на телеканалі «МІГ».